громада Кізьмальщини, не тільки Кізьмальщини, обурена з вашим призначенням. Що ви можете пообіцяти народу, чи що ви можете сказати, ваші перші кроки, тому що дій ніяких немає, абсолютно. Навіть чи по Кізьмальщині, ми вчора нас запросили на збори в Кліводи. Сільський голова веде себе як Кернес, розумієте? От такі є села в нашій країні. Кучу справ його є в прокуратурі, в міліції, ніяких дій не відбувається. Таке враження, що міліція і прокуратура знову продовжують займатися тим, чим вони займалися. Ставити палки в колеса, пускати все на тормозах. Я можу сказати, що вчора, скільки можна голосно говорити? Вчора, четвертий місяць, наскільки я можу говорити, що вчора була зібрання Народної Ради і Ради Майдану області. Я чітко окреслив ті кроки, які я буду робити в першу чергу в кадровому етапі. Питання обговорення кандидатур, які будуть подаватися з структурами, буде відбуватися і з Радою Майдану, і з Народною Радою. В районах ті структури, які входять в Майдан в районі, теж будуть обговорювати кандидатуру. Одну, другу, третю, поки зійдемо з нами. І ми домовилися, що на протязі двох днів будуть ці кандидатури обговорені, узгоджені із районними і винесені на те, що можна було обговорити на обласне. Те, що стосується піднято вам питання про таке, голова поплів, величезно пропонується за себе. Кожного такі факти. Більше моя вимога, я сам написав декларацію чесності і подав Раду Майдану і буду вимагати, щоб ці декларації чесності були від кожного, хто буде претендувати на посаду. Таке питання. Громада запитується, які стосунки у вас були по роботі, особисті стосунки з колишнім головою обласної держадміністрації Папієв? Буде в рамках тих днів. Ніколи не буде. Ніколи. СДПУ? СДПУ, якщо вам сказати, це був, як той анекдот грузинський, я очолював виконання Тардамінського. Чекайте, ну дайте говорити. Крім моментів робочих, як керівника структурного підрозділу Пенсійного фонду і голови адміністрації, в мене не було. І то, я вам скажу, що на той, майже трьох останніх років я в цьому кабінеті не був. А в інших, особливо особистих, стосунках, не було. Хочу вам сказати, що майданівці дали клятву на Майдані, що 2004 року не повторилися. Ви розумієте, про що я? Я в 2004 році не був. Але я чесний перед громадою, хочу вам сказати, що, знаєте, пам'ятник писемності був поставлений і в музей Фідковича, якому 10 років не було. І до курення Буковинського не йшов ніхто, поки не йшов Роман. Тому, знаєте, історія має свої... Ви особисто готові пройти ілюстрацію через Майдан? Звичайно, я написав декларацію. Про це говорить сьогоднішній вічі, котре буде ось так? У мене є до вас питання. Ви, ви родом з Галичини. Ви зрадили не то, що своїм батькам, ви зрадили своїм дідам. Тому що ви виросли в такому героїчному краї, як Галичина. Як ми були на Майдані і прославляли Станіславську сотню. Ви, житель Галичини, стали на сторону людини, яка далі, оце, що у нас у Криму, оце, що у нас на Сході, оце, що у нас на Півдні, це і сірий кардинал. І ви тепер нам будете розказувати, що це був як грузинський анекдот. Це не грузинський анекдот. Ви при владі вже з 1983 року. Ви пройшли комуністичну владу, ви пройшли так називаємо нашу українську владу. Ви, приступивши до влади у 2003 році, ви були представлені на посаду губернатора Чернівецької області, бившим
прем'єр-міністром і бившим президентом Януковичем, ви були поставлені для того, щоб підняти авторитет влади. Ви, при тому, коли ви прийшли, ви обіцяти можете дуже багато, але ви нічого не зробили. Тому що ви, прийшовши до влади, ви не зняли ні одного, а особливо ви не зняли обласного голову партії регіонів Романюка, який, от він ваш був заступник, але який проводив, був головою виборчої Бауера, коли він компанії, коли він балотувався на мера Бауер. А це він був вашим заступником. І при тому, коли ви були при владі, ви не привели ні одного чесного, ні Демчака до влади, який був у нашій Україні. Були лідери Батьківщини. Ви не привели нікого. І подумайте одно. Ви ні разу, це що ми знаємо, у нас є у Кіцмані мер, який від партії регіонів. І така у нас ситуація. І він приходить, і він нам розказує, що треба робити пам'ятник Шевченку. Я думаю, що Тарас Рорі Шевченко в даний момент не хоче, би йому ставили пам'ятник, але це все робиться на публіку, на те, що я це зроблю. Це може сказати людина, якій 18-19 років, і яка скаже, що я буду робити, і ми можемо повірити. Ви людина, яка вже була при владі і нічого не зробила. Хто ця людина? Хто ця людина? Хто? Яка прийде до молода, яка прийде до влади. Є, у нас виберуть, Майдан вибере. Ми не кажемо, що 19. Це є образно, що 18, 19 чи 20. У нас є багато. Всяке в житті буває. Але що ви перед смертю, при своєму закінченням своєї політичної кар'єри, ви дійсно стали людиною. А ви рветеся, тепер ви мені скажіть одно. От, наприклад, бере Тягнебок «Свобода», бере на себе відповідальність. Тернопільська область є свободівець. Ми можемо звернутися до Тягнебока, з яким ми були пліч-опліч. Хоча я не знаходжуся ні в одній партії, ні в Батьківщині, я ідейний. І ми у «Свободі», більшість були ідейні. Але ми маємо до кого звернутися. До кого ми звернемося насчет вас, що ви не добре робите. До Кличка, ви не являється членом УДА. До народу. Ми народ, і ми не підтримуємо вас. І якщо ви не хочете, ми, Кіцманська, я можу стояти і до місяця. Я перед Сережком Гояном, я поклявся, що такі люди до влади не прийдуть. Вас не вибирає молодь. Стільки років ви говорили, що молодь наша, це є алкоголіки, це є наркомани, це все. Ви нашу молодь тумачили, ви їх принижували. Оця молодь гідна. І ми стояли, мені 45 років. Я стояв не за себе, я стояв за свого сина, за свою дочку і за цих пацанів. А ви сиділи у пенсійному фонді. І зрозумійте правильно, я вам скажу одно, краще 5 років робити помилки, але не професійно, чим 5 років такий професійний фінансист, як ви, буде розкрадати нашу і так бідну Буковину. Відбуваються політичні ігри. Політичні ігри. Турчинова, є ще 2 кандидатури на цю посаду. Документи. Нехай оголосять весь список, а не присилають по черзі. Питання в тому, ви були вже губернатором, ви нічого не зробили. Ви тримаєтесь за крісло губернатора? Питання вам задав. Чекайте, ви не кричите. А що це? Я теж людина, і хочу вам сказати, що ви є молода людина, йде до того самого віку, а тепер по своєму життєвому шляху, давайте дивіться, ви кричите, нічого не зробив. Я вам можу почати з 91-го року, історію за себе, що я зробив. Ганьба! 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 Ганьба!
яка має таку думку. Частина людей, яка має таку думку. Ви знаєте, як я представник правого сектору, нам звернулося ціла куча людей, не перебивайте мене, звернулося ціла куча людей. Ну ви ж не хочете слухати. Ви починали, а що вас слухати? Ви в тихарях прийшли, ви в тихарях прийшли і керуєте областю. Чим ви відрізняєтесь від Попієва? Як це в тихарях, що вам влада сказала? Це хлопці Попієва. Де було представлено? Це що ви вам говорите? Де? Як ви в майданах? Ізолом, ви саме поставили. Ми слухали вас, ми були губернатором два рази. А ми вас так вивозили. Негайно. От бачимо результати роботи. Які ви бачите роботи? Ніяк. Скільки вам було років, коли я... Та яка різниця, скільки років? Та ні, багато різниці є. А що змінилося? Та що ви дали? Що було зроблено? Ну що конкретно? Ви по пенсійному були, що ви дали пенсіонерам? Нічого. Нічого. Наскільки всім відомо? По 5 гривень набавляли пенсію людям? Люди проробили по 40-45 років. Я не пожар вам. Вислуховуєте такі претензії. Які ваші дії зараз після того, що ви послухали? Я вчора висловив свою позицію на Народній раді, на Раді Майдану. Сьогодні я на вечір піду на Майдан. Це перше мені після того, що тільки сьогодні багато звинувачень. От щойно ви висловили. Вони абсолютно не висловують підґрунтя. І я вважаю, що це загальні слова, які нічим не обґрунтовано. Нічим не обґрунтовано. Я готовий для того, щоб коли конкретні факти за показані, що я причетний до корупції, чи я причетний до злочинних схем, чи чогось іншого. А так угодно ті, з кимось колись працював. Які бачите перші кроки на своїй посаді? От зараз, від сьогодні, чим займаєтеся вже? Це в першу чергу відновити дієздатність цієї вертикалі виконавчої влади та широкою консультацією з громадськими організаціями і передусім партіями, Народною радою, Радою Майдану. Широкі консультації є цього приводу. Що стосується кадрових змін? Заступники, керівники підрозділів? Буде якась ротація? Буде, звичайно. Буде повноцінна ротація кадрів. Я ще раз повторюю, в широкому діалозі, консультації з громадськими організаціями, Радою, Народною радою, Радою Майдану і так далі. Будь-які заяви, готові писати, заяви, готові писати. Якщо вони будуть носити під собою аргументовані вимоги, які будуть дійсно мене звинувачувати в тих гріхах, яких я винуватий. В те, що я чую, я в тих гріхах не винуватий. Зараз звучать звинувачення, тому що в районних держаних адміністраціях визначають негідних людей. Чи відбувається перебування і урація, яка відповідає факту, що людей нових. По крайній мірі, до них голови адміністрації ніхто не призначив, а знову ж таки я повторюю те, що... Внутрішнім військам, ви зрозумієте, до мене підходить один капітан внутрішніх військ і каже, хлопці, ми своє щастя потеряли в 91-му, коли ми не обрали Чорновіла. І коли я стояв на барикаді номер 1 АХКА, і я дивився, з одного стояв боку Беркут, з другого боку стояли ми, а з нами... Посередині стояв наш герой Чорновіл. І з нами є Бог. Запам'ятайте, ваші диявольські проступки не будуть. Тому що з нами так дав Бог, що був на тому місці покажений пам'ятник нашому герою Чорновілу, який просидів у тюрмах, а ви у теплих кабінетах і коло теплої жінки. І ви виконали свої обов'язки. Тому вам не місце. І я вам даю гарантію, на сьогоднішній момент Бог знаходиться у нас на землі і з миром уступиться, щоб не було того, що заслуговує Янукович. Добровільно покиньте цей пост. Прийдуть люди, поставлять свої програми, ми вислухаємо і Майдан проголосує, хто достойний. Я напишу заяву. Ви напишете заяву, будь ласка. Ми вас знаємо. Тим більше я старший за вас. Я все знаю за вас.
будь ласка, напишіть заяву по-доброму, поки народ просить. Організуйте референдум. Все це референдум. Референдум, це те саме буде, що у Криму. Референдум. А що? Ви завтра підете до тебе і будете тут бояти. Це вони треба. Людина, котра не винна, вона не оправдовується. Ви оправдовуєте. Та я не оправдовуюся, я вам просто говорю, що я не винуватий в тому, до чого ви мене звинувачуєте. Ваші теперішні вам не оправдовуються. Просто на всі підстави. Я мільйон цитей області, народні депутати і так далі. Все. Розумієте, мотива, тож. Ви хочете, щоб вас почали Якщо люди вам не довіряють, ваші повноваження, можливо, вони вас виберуть, тому що буде яка довіра. І ви хочете, щоб народ завтра об'явив голодовку? Заради своєї амбіції ви хочете, щоб народ об'явив голодовку? Я вам завтра особисто, завтра перший я буду об'являю голодовку. І мої хлопці, які всі були на Майдані, об'являть. Як ви будете дивитися простому народу в очі? Заради вашої маленької амбіції ви йдете проти українського народу. Маєте совість, честь. На кінець най вас пробудеться отой патріотизм Галичини. Це герої, вони роджалися зразу героями. Вони гинули. У вас земляр з Городенського району віддав життя. Та він у пеклі буде, як він узнає, хто став губернатором Чернівецької області. Схаменіться вже кінець. Най вам ті долари і ті ойро. Михайло Леонідович. Ніколи ж царам не була демела. Послухайте, я скажу вам, що в мене дід за Україну залишився лежати у норільських таборах, він учасник Норільського повстання. Мама 10 років відбула у таборах Мордовії. І я дуже добре знаю все, що є, і на чому я вихований. І я робив по своєму житті тільки чесні, порядні кроки. І я би хотів, щоб ви, звинувачуючи мене, конкретні факти моїх дій, які би були всупереч інтересам країни. Ви працювали бандитки з бандитами. Повідатися не треба. Люди вас просять. Будьте добрі, просто послухайте. Ви так хочете само прийти до влади, як прийшов наш президент Янукович. Він прийшов до влади через кров. І так само ви хочете. Якщо ви хочете, зніміть свою посаду, себе з посади, вийдіть на віччя, прочитайте. Але спочатку скажіть, то чи наш? Най люди вас пробачать, а ви ж нічого не сказали. Ви перед Богом ви ж, може, попросили, а перед людьми ви не просили. Я знаю, де ви вчора були, у нас теж була робота. Рада Майдану вчора була. Ніхто вас не обговорив. Дивіться, можна спокійно, я дуже спокійно. Вчора Рада Майдану була, вчора була Народна Рада також. Де це була? Я дуже прошу, послухайте мене, я не кричу, я говорю спокійно. Рада Майдану, обласна, да, дає член президії. Ми обговорювали дану кандидатуру. Були також різні точки зору. Заява! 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 Заява!
ручку, ручку, Михайло, давай. Ручку, кого ручку? Не довірили до народу, не вже так. Не ти, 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 ти,